буквально може не стріляти. Це таке в лапках перемир'я чи да. Трохи зуб? Ні, ну нормально, вони не стріляють поки. Провоцирувати можуть. Ага. Але так не сиплять хоча б, так? Так не сиплять, все нормально. Подержиться перемир'я. Донецьку подержиться перемир'я. Як ви думаєте, яка буде розв'язка, яка буде розв'язка? Це зі сторони політичної розв'язка додати. Це додається там. Не знаю, там вони вже собі. Ну, я не можу знати. Політично треба домовитися. Прогнозувати, що складно. Прогнозувати треба, що я думаю, розумію, що Путіну потрібно Луганськ, Донецьк, Крим. Нещодавно була інформація, що 70% російських військових покинуло територію України. Чи побачили ви, що зменшується кількість і сепаратистів, і військових, зокрема? Так, да, зменшується. Ну, тої змоги не міг побачити, тому що обстрілу не було, бо був мирний конфлікт. Ну, зараз по мирному це все. Зараз не міг побачити. Ну, сказали, що виїжджали, бачили, що стояли на містах. Бачили, так. Да. Тобто йде вже щось на краще, ситуація змінюється? Ну, іде, ну я не вірю. Просто не вірю. Сергій, що від керівництва держави, від командирів вам потрібно? От ви як людина, яка пройшла цю війну, у вас є побажання і якісь зауваження сказати, що нам треба то-то, то-то? Ну, зауважень немає, ну, бронежилетів, касок треба. Побільше? Побільше. А зброя? Зброя є. Зброя, так. Що танки не будуть? Так, давайте просто поміняємо. Так, не будемо. Більше мучити. Вже і так. Дякую. Ви просто молилися, перебирали, що будемо. Пошли сюди. Держіть, хлопці. Я думаю, мене показують. Ха-ха-ха, водить показують. А де? На рівні. Тисно, М-студіо, 21-й.